Добрий вечір. Це Суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Зі мною у студії експерт з питань діяльності територіальних громад, виконавчий директор Асоціації ОТГ Хмельницької області Сергій Яцковський. Добрий вечір. Добрий вечір. З паном Сергієм ми будемо говорити про ситуації, коли громада проти. А також, як члени громади можуть контролювати діяльність органів місцевого самоврядування та її очільника, та чи мають право давати оцінку їй? Чи можуть члени громади висловлювати недовіру голові тергромади, старості, вимагати їхньої відставки чи звільнення? Які шляхи вирішення конфліктів у громаді? І чи можливий вихід населеного пункту зі складу територіальної громади у разі невирішення конфлікту? Дивіться трансляцію прямого етера на нашій сторінці у Facebook, а також на каналі «Суспільне Поділля» на YouTube. Для тих, хто має бажання зателефонувати до студії, телефон на екрані. Пане Сергію, ви знаєте, що сталося у Вовковинецькій територіальній громаді вчора буквально? Ну так, я думаю, що про це вже і написала якась частина засобів масової інформації, і ваш бачив коментар пряме включення. Тому я думаю, що про це вже знає багато людей. Ну, для тих, хто ще не знає, давайте запропонуємо подивитися уривок із сюжету, який підготувала наша кореспондентка, і продовжимо розмову. Два питання винесли депутати Вовковинецької селищної ради на 14-ту позачергову сесію. Депутатка Вікторія Яременко розповідає, це – скасувати рішення ради на грудневій сесії минулого року та висловити недовіру голові селищної ради Сергію Волковинському. За її словами, голова приховав від депутатів важливу інформацію про судову тяганину орендаря земель на території громади, фермера з Вінницької області Василя Гоцелюка та його сина з місцевою прокуратурою. Депутати, за словами Вікторії Яременко, ухвалили протиправне рішення про розірвання та укладення договорів про оренду. Рада перевищила повноваження, взяла на себе фактично якби зобов'язання аукціону і віддала. Зі сторони голови громади це не вперше такий обман. Голова селищної ради каже, не мав намірів приховувати інформацію, яка, за його словами, всім відома. Інформація про те, що йдуть судові рішення, не була ніколи прихована. І 6 років велися ці всі суди. Просто що дуже яро вчепилися зараз за це питання, висловлюють, що не були повідомлені, але всі чудово знали це. Фермер каже, депутати сьогодні збиралися не з питання оренди земель. Тут не моє питання, тут хочуть голову зняти. Така думка орендаря. І спочатку хотілося б дізнатися, це припущення. Проблема з орендарем – це причина для невдоволення чи привід позбутися голови територіальної громади? Ну, давайте будемо, розставимо з самого початку всі точки над «йо», для того, щоб всім нашим слухачам, і для тих, хто щоб мене не звинувачували не тільки над «йо», а і над «і», «ї» і іншими буквами, одразу, щоб було зрозуміло всім, хто нас дивиться, зараз це там слухає, можливо, як, в який спосіб можна взагалі усунути голову. Перше, давайте нагадаємо, що в нас голова обирається не з числа депутатів, а голосуванням, голосують мешканці. Тому конкретно за мера любого міста чи сільського, селищного, міського голову, якщо правильно говорити за законом, голосують мешканці. Тому, так, депутати мають таке право, але є виключний перелік підстав. Почну з того, що є 79 стаття зі змінами, доповненнями і так далі, закону про місцеве самоврядування, яка так і називається – дострокове припинення повноважень сільського, селищного, міського голови. Таке можливе. Тобто це можливо. Так. І давайте, щоб усім було зрозуміло, тут небагато, 6 пунктів. Але я їх чітко зачитаю для того, щоб було чітке розуміння, чому. Перше. Можна достроково припинити повноваження голови у випадку його звернення з особистою заявою про складання повноважень. Припинення його громадянства. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Відкликання з посади за народною ініціативою. Визнання його судом що помер у випадку його смерті та
Повноваження сільського, селищного, міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Одразу хочу сказати щодо двох питань, тому що найбільше задають питання – це що таке народна ініціатива? Так. Тобто, як це, в який спосіб? І останнє. І останнє, що ж, як він порушує Конституцію або не виконує надане йому повноваження? І хто це визначає? В тій частині, яка стосується народної ініціативи, закон чітко виписує, яка процедура. Процедура виглядає наступним чином про те, що пропозиція приймається на загальних зборах виборців. Отже, на цих зборах ініціативу, саму ініціативу можуть висловити для відкликання сільського голови 20 осіб, селищного 30, міського, міст районного значення 50, 200 осіб для відкликання міст обласного значення, 400 осіб Києва та Севастополя і так далі. Кількість членів ініціативної групи сільського, селищного голови не менше 10 осіб. А тепер увага! Протягом 10 днів з моменту подання такої ініціативи до територіальної сільської виборчої комісії ця ініціативна група, пише в законі чітко стаття 7, сільського селищного голови протягом 10 днів має забезпечити зібрання підписів, і вона має зібрати підписів більше, чим було проголосовано за мешканцям цього за цього голову. Тобто, якщо б проголосувало, ну, умовно кажучи, не будемо абсолютні цифри, а відсотки, 52%, то значить, має… Значить, треба зібрати 52% плюс один голос підписів. Після цього дане питання, це ще не все, дане питання після цього буде розглядатися спочатку місцевою радою, далі Верховна Рада призначає позачергові вибори. Що стосується ситуації, яку ми сьогодні бачимо тут, я не можу сказати, хто прав, хто винуват. Ну, я не в суті цього конфлікту. Ми сьогодні не для цього. Але для того, щоб такі ситуації у нас, ну от, недавно знову було звернення там про розпуск міської ради Кам'янець-Подільського, буквально нещодавно. Так, там криза, так? Криза певна. Аналогічні там якісь інші речі. Так ось, питання номер два. Повноваження сільського, селищного, міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. В такому випадку місцева рада двома третинами голосів, двома, і шляхом таємного виключного голосування має право висловити недовіру. Після цього оцей день висловлення недовіри автоматично вважається останнім днем роботи сільського, селищного голови. Особа, яка виконує його обов'язки, зазвичай це секретар, звертається до Верховної Ради з пропозицією призначити позачергові вибори. Далі Верховна Рада призначає постановою позачергові вибори. Але я одразу хочу сказати, що є чітке «але». Тому що в 99% такі питання оскаржуються в суді. І в судовому порядку тоді сторона, яка є ініціатором, має довести у цих три моменти. Перше, що голова порушує Конституцію або закони України. Ну, як на мене, якщо немає обвинувачувального вироку в суді, то презумпція невинуватості? Презумпція невинуватості діє. Просто, от він поганий, це не та ситуація. То емоції. Це емоції, і голову обрали мешканці більшістю від кількості виборців, які приймали участь. Так. Тобто не депутати його обрали. Депутати мають, це мусить бути якийсь баланс. Але вони керувалися якимись. Так, але мають бути чіткі, зрозумілі і доведені в судовому порядку докази. Якщо навіть питання не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, в судовому порядку сторона ініціатор, тобто ті депутати, які ініціювали і проголосували за дане питання, мають довести той факт, якщо зрозуміло, що якщо голова подасть до суду про оскарження даного рішення, але я знову ж хочу сказати, 99% такі оскарження подаються, і тоді в судовому порядку насправді це непростий процес. Я, йдучи сюди, подивився реєстр судових рішень. В нас, ну, в основному такі рішення судами, якщо не першої, то апеляційної інстанції, скасовуються через недоведеність факту незабезпечення там головою здійснення наданих йому повноважень. Тому що не забезпечує, якщо якісь форс-мажорні обставини йому заважали, ковід, ще якісь інші так. речі. Це одне. Не забезпечує через те, що він не міг виконувати якісь обов'язки за законом,
Тобто він не міг перевищити власні повноваження. Так. Він діє виключно як посадова особа в межах його спосіб, передбачених Конституцією, законами України. Угу. Тому це насправді такий собі непростий процес в обох випадках. Знову ж таки, слід пам'ятати, що це дві різних інституції. Депутати, які частково обираються в невеликих громадах, ми знаємо, зміни до Виборчого кодексу, скажімо так, за мажоритарним принципом, а частково в більших громадах це партійні списки. Так. І голова громади, якого обрали усі мешканці, незалежно від того, чи йшов він від партії, чи самовисуванець, чи в якийсь інший спосіб, за нього проголосували люди. Тому на рівні держави, в принципі, ця система балансування противаг, вона вибудована. Ну, в першу чергу, як на мене, в тому числі з метою усунення можливості якогось авторитаризму, тобто не може бути щоб не було ситуації, коли... Так, я розумію. Депутати, обрані виборцями, членами громади, від кожного населеного пункту є... Або свої... від партії. Або від партії. Ми і будемо так, говорити так про, про маленьку. Якщо невеликі громади, невеликі то так. Громади, скажімо, сільська чи селищна невеличка громада. Вимоги, тобто умови, за яких можуть бути відкликані депутати, існують? Так, у нас даже в законі тут є про місцевий референдум питання, але воно в нас так, до кінця врегульовано законодавством. Депутати також можуть бути відкликані, перш за все. От зараз, я думаю, ми зараз з вами всі побачимо десь після Нового року зміни по певних територіях депутатів, в першу чергу там, де вони були за партійними списками, адже по факту закон визначав, що протягом року з моменту обрання він не може бути відкликаний за партійною ініціативою. Частина депутатів не завжди діяла так, як говорили партійні боси, тому я думаю, що ми от січень-лютий ми побачимо відкликання якихось місцевих депутатів в радах за партійними. Так би мовити. Це за партійними. А за народною ініціативою так само може відбуватися не виправдали довіру. Процедура відкликання, вона схожа насправді так. За схемою з головою. З головою, да, з відкликанням голови. Але знову ж таки, це також непростий інституційний процес, тому що він передбачає строки, терміни подання документів. Навіть передбачено, що якщо в неналежний спосіб подані документи в територіальну комісію, вона припиняє, може своїм протоколом припинити подальші дії такої народної ініціативи. Тому тут організаційно це непростий процес. Я знову ж таки, користуючись нагодою, вкотре закликаю, коли нам говорять про право вибору, ми зараз зовсім не про політику, так. А про іменно місцеві територіальні громади, насправді перед минулими виборами я завжди казав, що ви зараз обираєте тих, хто вами буде керувати наступних 5 років і здійснювати управлінську діяльність на вашій території. Думайте, не голосуйте так. За хорошого парня, голосуйте так. За того, і будуть хто буде приймати рішення. Приймати ефективні рішення. Не тільки голова, і депутати. Ми оце щойно з вами поговорили про такий вже крайній випадок, коли дійшло протистояння до неможливості вирішення конфлікту. А зараз я хочу вас запропонувати вам поговорити про причини, які призводять до конфлікту. Від чого? Ну, доводилося чути навіть в вчорашньому ефірі, що подекуди порушується в територіальних громадах, порушується закон, коли вирішується питання виділення земельних ділянок. Наскільки земельне питання може зіпсувати стосунки членів громади і керівництва? Ну, я думаю, що там, де, якщо в нас середня вартість землі в Україні сьогодні гектар від 40 до 50 тисяч гривень, то вона може зіпсувати діяльність. Я абсолютно не ідеалізую ситуацію в територіальних громадах, в жодній, в жодній, підкреслюю. Тому що я розумію, що питання землі – це на сьогоднішній день не просто питання, скажімо так, існування якогось окремого члена територіальної громади, це питання коштів і дуже часто немалих коштів. Законодавством насправді внесений цілий ряд змін стосовно проведення земельних аукціонів, стосовно проведення
продажі права оренди земельних ділянок, державного, ну, комунального, в даному так. випадку, комунального значення. Я вам скажу більше, в нас є територіальні громади, які не роздають земельні ділянки там, по 2 гектара. У нас же ж будь-який громадянин да, за законом може в будь-якому місці отримати. Тобто не роздають Київ, Харків там, і непонятно які люди, а виставляють одразу на аукціон, розуміючи, що це буде додатково там, від мільйона до двох, умовно кажучи, гроші, там, хай навіть 500 тисяч да, щорічно коштів в місцевий бюджет. І я взагалі хочу сказати, що в межах Хмельницької області, не буду говорити про всю Україну, хоча впевнений, що це стосується всієї України, необхідно провести детальну інвентаризацію земель комунальної власності, тому що в нас не вся земля належним чином обліковується. Тобто зараз в нас, що таке децентралізація, да? Що відбулося за останніх 5-7 років, так? Ну, з 2015-го будемо говорити, вже от 22-й, там, 6,5-ю. А відбулася передача повноважень, нехай поступово, але на сьогоднішній день розпорядження землями комунальної власності за межами населених пунктів – це територіальна громада, містобудівні умови – це територіальна громада, право оренди – це територіальна громада. Тобто і 100% податку на землю зараховується до місцевого, він не йде ні в Київ, ні в район, ні в область, нікуди. Місцевий він податок. Абсолютно весь казначейством залишається на рахунку громади. Тому питання землі – це питання додаткових надходжень місцевих. Це дитячі садки, це харчування в школах, це ремонти, це якісь інші соціальні об'єкти на території громади, які не за рахунок субвенцій з державного бюджету, а які фінансуються саме місцевими коштами. Оце ці кошти, земельний податок, оце ці додаткові ресурси. Але в будь-якому випадку члени громади мають бачити, це прозорі. Це друга частина. Рішення, так, от, це друга частина про прозорість. Як контролювати це? Перше, от одразу хочу всім сказати, що законодавством про бюджет передбачено абсолютно прозоре прийняття всіх рішень, які стосуються фінансів. Тобто усі рішення про бюджет мають бути обов'язково публічно оприлюднені. Мало того, зараз, саме от січень-лютий, мають бути оприлюднені звіти про виконання паспортів бюджетних програм за 2021 рік. Усіх, у нас програмно-цільовий метод. Що таке програмно-цільовий, щоб було зрозуміло? Немає просто коштів на освіту. Є програма розвитку загальної середньої освіти. Так. Ця програма має на меті певні заходи з досягнення певних результатів. Звіт про цю програму тепер за законом має бути публічно опублікований або на сайті засновника, або на сайті головного розпорядника. Простіше, або на сайті сільської ради, або на сайті відділу освіти, якщо він окремий сайт відділу освіти. Так. Звіт за 2021 рік. Звіт про бюджет виконання в розрізі кожних статей, детальний звіт, за законом має бути публічно оприлюднений. Такі звіти починаються після 20 січня. Тобто це має пройти сесія, вона має його озвучити. Далі, питання землі. Я абсолютно розумію, що в нас насправді є в межах Хмельницької області певна відмінність в сайтах, в публічності різних територіальних громад. Сьогодні в нас є громади, де ви через такий інструмент, як Open Budget, це відкритий бюджет, так. Цей інструмент ведеться казначейством України, ви можете зайти, набрати свою громаду, перейти на інший сайт, там є переход, або одразу набирати spending.gov.ua, витрачання так. по-англійськи, і заводити свою громаду і бачити за останній місяць платіжні доручення, які здійснювалися чи то селищною радою, чи то там відділом освіти, чи якимось іншою юридичною особою. Тобто витрати, які стосуються громади. Так, в нас, на жаль, навіть місцева громадськість не завжди про це знає і мало це контролює. Я розказую, показую, як це так, треба робити так. десь на своїх вебінарах, але не завжди це відбувається. Інше питання, що питання земельних аукціонів, передачі ділянок відбувається виключно на земельних аукціонах в державній системі аукціонів, яка проводиться, до неї мають доступ всі питання інформування. Ще один момент – питання проведення звітів голови громади і старост. От зараз звіти старост за попередній рік, ну, за рік проведений. Так. Вони, знову ж таки, виписано в законі, вони мають відбуватися в публічний спосіб, про що має бути належним чином проінформовано. Вже хто захотів, той прийшов. Це не значить, що на звіт старости мають всі прийти, але інформація має бути доступною. Я взагалі хочу сказати, що
розбудова громади – це не тільки питання голови і депутатів, це питання самої громади. Суть децентралізації не тільки в тому, що є голова, його обрали, і от ти вже крайній, ми тебе назначили крайнім, якщо щось не так, не розбудовується громада. Так. Громада і кожен і сама, і кожен член цієї громади має нарешті зрозуміти, що ситуація змінилась. Нема РДА в старому форматі, нема ОДА в старому форматі, вони не впливають. Вони не можуть позвонити і сказати сільському, селищному, міському голові, а ти там щось зроби. Угу. І з іншого боку, якраз в цьому контексті, зараз на друге читання виносяться зміни до законодавства про місцеві державні адміністрації, там буде функція адміністративного нагляду. Що це, знову ж, це не про позвонити і сказати, а це про відповідність рішень органів місцевої влади чинному законодавству. Тобто не в судовому порядку, а голова, ну в нас сьогодні три адміністрації фактично, і це районні адміністрації будуть координувати, ну не координувати, контролювати або здійснювати правильно адміністративний нагляд за рішеннями сільських, селищних, міських. Нарешті. А обласна адміністрація районних рад, ну там не особо є, що контролювати в районних радах. Але наступне питання, яке наші кореспонденти знову ж таки були у Буковинцях уже трошечки раніше з іншого приводу. І зараз фрагмент сюжету з тої поїздки до Вовковиниці. І що тоді було, стало причиною поїздки? Понад сотні невдоволених людей зібралися під стінами Вовковинецької селищної ради, аби висловити своє обурення голові ОТЕ Сергію Волковинському. Причина – оприлюднені суми заробітних плат та премій посадовців. Високі премії викликали резонанс у громаді, каже представник Інституту соціальних перемовників Вовковинецької ОТГ Тарас Кушнір. І те, що люди вийшли з протестами, показує їх небайдужість до того, що відбувається. Зміни, на які вони розраховували на виборах, вони чи не відбулися, чи слабо відбуваються, чи може люди їх не розуміють. Офіційний запит щодо оприлюднення заробітних плат та премій працівників селищної ради за останні три місяці – листопад, грудень та січень – подав 18 лютого депутат Вовковинецької селищної ради Олександр Черешня. За грудень місяць, от, наприклад, 22 тисячі, 37, 51 тисяча гривень заробітна плата. Ну, тут ще премії, звичайно. А заробітна плата, от, 41-3 тисячі, а з них 31 тисяча премії старості. То це вже навіть... І тут ще сума, от, така сама є, 46 тисяч, 40, 40, там, 16, 41. Це те, що є реальність. Ну, це от не дали офіційну відповідь. Я думаю, що це дуже гарна заробітна плата. Я не знаю, де таку заробітну плату отримати. Його колега, депутатка Вікторія Дідур, додає, на 2021 рік прийняли загальний бюджет громади на суму 43 мільйони 968 тисяч. З них 5 мільйонів 50 тисяч на заробітну плату працівникам селищної ради. Хочу зразу зазначити, що це всього їх 25 чоловік. На благоустрій 21 села, яке входить в громаду, 1 128 000. Це державні службовці, мені здається, вони мають нам служити. Народові Вовковинецької громади, а не утримувати собі по дві премії. Висока зарплата, низька зарплата – річ відносна. Зарплата не менше мінімальної, а де верхня межа? Зарплати? Посадові оклади, ставки, як нас прийнято говорити, так, вони встановлюються постановою Кабінету міністрів. І визначено, що там при отриманні відпустки отримуються, умовно кажучи, посадові особи органу місцевого самоврядування, вони не державні службовці, вони посадові особи органу місцевого самоврядування, це трошки інший закон, але суть схожа, вони мають право отримати дві матеріальних допомоги, одна в розмірі посадового окладу, одна в розмірі заробітної плати, ну, середньомісячного заробітку, це на оздоровлення. Угу. Що стосується премій, насправді, постановою Кабінету міністрів, та, яка була раніше колись, вона не скасована, і розмір премії нічим не обмежений, за виключенням тих сум, які заклали, от 5 мільйонів, так, які називають, так. Це сума проголосована депутатами місцевої ради, коли вони приймали бюджет. У мене одразу виникає, от я це дивлюсь, в мене виникає питання, шановні депутати, коли ви голосували за бюджет, когнітивний дисонанс виходить. Чому ви голосували за такий рівень?
голова не може одноособово, якщо в нього не внести зміни до бюджету. Тобто він може виділити премію, якщо в нього протягом року був затверджений штат, наприклад, 35 чоловік, фактично працювало 25 чоловік, в нього 10 чоловік кожен місяць збиралися кошти, на кінець року в нього може з'явитися півмільйона економії в межах тих видатків, про які проголосували депутати, і він в межах тих сум може ними розпоряджатися, в тому числі виділяти премії. Він не може просто, вибачте, бюджет – це не коробочка, де прийшов, лежить готівка, він набрав скільки хотів. Ні, тому що ці всі видатки йдуть через казначейство. Казначейство – це державний банк. Казначейство каже, покажіть рішення сесії, що у вас є цих 5 мільйонів. Він не може вийти за 5 мільйонів, про які проголосувала сесія. Тому в мене насправді не стільки питання до голови, зрозуміло, будуть в мешканців. В мене не може бути питань до голови. Це було рішення, я не знаю, які були причини. Можливо, цілий рік ці люди не отримали ні копійки премії, а в грудні місяці він їм дав, фактично, там, зібравши за рік, от вам до дня місцевого самоврядування. Я не знаю нюансів, я не можу коментувати, я не бачив річних сум. Але в мене питання до депутатів, які зараз виступають. А як ви голосували за бюджет? А чому під час голосування за бюджет, закон визначає чітко, що надаються кошторисні розрахунки, надаються паспорти бюджетних програм. І ви, як депутати, якщо ви навіть чогось не знали, вибачте, ну, ви йшли в депутати, ви мали розуміти, куди ви йдете і чому ви йдете в депутати. Якщо не знаєте, ну, сьогодні, мені здається, Google знає все, можна запитати в нього, так, і перепитати, і подивитися, чому ви голосували за такий бюджет. Чи ви на той момент, можливо, не розуміли чогось? І знову ж хочу сказати, що в нас є випадки, коли от розказують мені, що там от голова отримав в минулому місяці там 45 тисяч гривень. Я кажу, відніміть від цієї суми ще 20%, бо не забувайте, що там податки, то з 45, виходить, він отримав там умовно 37. Тому зразу цифра в голові десь перекручується. Але то навіть не в цьому питання. Він будь-які видатки на апарат здійснюються виключно в межах кошторисних призначень. Питання затвердження структури, штатної чисельності і витрат на утримання апарату – виключна компетенція місцевої сесії. Кінцеву суму, не щомісячно, а кінцеву суму на рік, питання внесення змін протягом року – це все питання депутатів. Не може голова одноособово… Тому оті скандування «ганьба», ну, треба звернутися перед цим. І депутатів так само, там, спочатку треба построїти депутатів і запитати їх, а як ви за це голосували? Ага, потім тобто вже... ви просто підняли руки, не подумали, а потім як? Ну, от для мене, насправді, от є запитання. Чому проголосували депутати? Коротенько, у нас залишилось буквально кілька хвилин. Питання про призначену посадову особу старосту. Так. От зараз... Ну, він староста не призначається. Це законом, ця категорія віднесена до виборних посад, тому що він призначається шляхом затвердження на місцевій сесії. Ага. І це відноситься до категорії виборних, а не призначених. І зараз змінами до законодавства передбачається, що перед тим, як призначити старосту, мають... Раніше такого не було, ці зміни внесли в липні місяці, фактично вже постфактум, коли вже частина старост призначена була, але має бути проведене опитування серед мешканців, і там є певні відсотки, скільки мають висловитись за кандидатуру. Перед Новим роком Веселівка, це поряд з Хмельницьким, це Красилівська міська територіальна громада. От уривок того сюжету, що знімали наші кореспонденти. Це дуже невірно, що це має право район насаждати на село старосту. Людина повинна бути місцева. Він не розуміє, що для села потрібно. Жителі, що зібралися на схід, закидають старості бездіяльність за рік роботи на посаді, вимагають скласти повноваження та хочуть обрати нового старосту. Голова Красилівської громади Ніла Островська говорить, старосту звільняти не буде, бо той працює добре. Я не бачу, що так дуже масово, всі одностайно проти. Є люди, які до мене підходили і казали, що він влаштовує, він виконує свої обов'язки. Обов'язки одні й ті самі. Голову громади влаштовують, мешканців не влаштовують. Ну, тут питання компромісу. Перше, староста призначений, він працює.
Староста, кандидатура старости за законом може бути внесена на розгляд сесії тільки головою громади, більше ніким. Зміни до законодавства, знову ж, вони, староста цей призначений був раніше, тобто це вже постфактум не робиться, але зараз, щоб призначити старосту, треба провести опитування серед мешканців, де там, умовно, якщо навіть невеликий населений пункт, там починається, здається, з 18%, які мають за проголосувати, і там відсотки збільшуються. І давайте не будемо забувати, що староста – це все ж таки виконавча діяльність. Тобто він є членом виконкому, він не є, як раніше, виборна, просто я собі вибраний, от мене теж люди обрали, тому що тут є різні моменти. Бо раніше були теж ситуації, коли староста вибраний, я таких прикладів дуже багато знаю, коли староста вибраний, голова йому каже, йди працюй, він каже, так, а чого ти мною керуєш? Мене теж люди вибрали. Тому зараз іменно ця ситуація певною мірою змінилася. Староста не відповідає за фінансові ресурси. Староста – це очі, вуха, руки, голова і все остальні частини тіла міського голови, сільського, селищного голови на відповідній території. Його задача – скоординувати, організувати, отримати довідки, завести, привезти. Він, його функція – допомогти мешканцям відчувати себе комфортно. Залишилась хвилинка, дуже коротко, але мушу про це спитати. Чи може населений пункт, якщо раптом конфлікт, вийти з територіальної громади і що? І організувати? Чи жити окремо? В нас ні, такої процедури, про яку ви говорите, на сьогоднішній день немає, тому що в нас перелік територіальних громад затверджений постановою Верховної Ради, а центри громад затверджені постановою Кабінету Міністрів. Тому просто вийти і самому врядувати не вийде. Добре, дякую вам за розмову. Сподіваюсь, ті члени громад, які мали запитання, отримали хоча б на частину з них відповіді. І вам за це дякую. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з виконавчим директором Асоціації ОТГ Хмельницької області Сергієм Яцьковським. Говорили про ситуації, коли в територіальній громаді члени громади проти чогось і за щось борються. Наш час в етері завершився. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі в етері Суспільного.